хто не може бути платником єдиного податку. Дивись в цьому відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Я допомагаю будувати бізнес з юридичної сторони, допомагаю з податками, створенням, припиненням чи ведення компанії, а також з договорами. Якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні поради щодо цього, підпишись на цей канал. Платниками єдиного податку, тобто на спрощеній системі оподаткування, може бути широкий спектр бізнесу. Проте податковим кодексом встановлено і те, хто не може бути платниками єдиного податку. Найперше запам'ятай те, що підприємці, які мають податковий борг, не можуть стати платниками єдиного податку. Ними можна стати лише тоді, коли податковий борг відсутній. Крім того, не можуть бути платниками єдиного податку юридичні особи, власниками яких є іноземці більш ніж на 25%, а також власниками яких є інші юридичні особи, незалежно чи іноземці, чи українці, і вони є на загальній системі оподаткування та володіють часткою більше ніж 25%. Крім того, на спрощеній системі оподаткування не можуть бути банки, фінансові установи, ломбарди, лізингові установи, страхові компанії та інші фінансові установи. Також не можуть бути платниками єдиного податку, тобто на спрощеній системі оподаткування особи, які здають в оренду приміщення, якщо вони не житлові, то більше ніж 300 квадратних метрів, якщо вони житлові, то більше ніж 100 квадратних метрів, і якщо це земельна ділянка, то вона становить більше ніж 0,2 гектара. Не можуть бути платниками єдиного податку підприємства, які займаються лотереями, азартними іграми чи тоталізаторами. Також не може бути платниками єдиного податку установи, що займаються обміном валют, наприклад, банки або звичайні обмінники. Також не можуть бути платниками єдиного податку підприємства, які займаються видобутком, розробкою або реалізацією корисних копалин, крім копалин місцевого значення. Не можуть бути так само платниками єдиного податку компанії, що займаються поштовим зв'язком. Що важливо, та підприємці часто в цьому помиляються, платниками єдиного податку не можуть бути магазини, що займаються торгівлею під акцизними товарами, тобто алкоголем чи цигарками. Також не можуть бути платниками на єдиному податку підприємства, які займаються проведенням гастролей, або вони торгують цінними металами чи каміннями. Якщо в тебе є якісь запитання щодо того, хто може чи не може бути на спрощеній системі оподаткування, то сконтактуйся зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Також можеш залишати свої питання в коментарі, я обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.